Вибухівка у каналі «Сіверський Донець-Донбас». Днями на службу порятунку 101 повідомили, що у водоймі виявили вибухонебезпечні предмети. Для обслідування проблемної ділянки залучили водолазів-піротехніків. Прес-служба ДСНС у Донецькій області повідомила. Попри складні погодні умови та близькість каналу до лінії розмежування, рятувальники кілька днів обстежували місце та вилучали боєприпаси. Продовж трьох днів було виявлено та знешкоджено 10 одиниць вибухонебезпечних предметів, а саме артилерійські снаряди калібром 122 мм.